36 спортсменів з 10 областей України з'їхалися в Тернопіль на Кубок України з більярду. Змагання відбуваються в дисципліні «Вільна піраміда». Серед учасників і чоловіки, і жінки, і також юніори, розповів один із організаторів змагань, керівник обласної більярдної федерації Андрій Мазепа. Ці змагання приурочені до 20-ї річниці заснування більярдного клубу «Абриколь», який є одним з найстарших регіональних клубів в Україні, взагалі в регіоні. Головна мета цих змагань – це збір коштів для Збройних сил України, конкретно для підрозділів, які боронять, для бійців, які боронять Авдіївку. Саме туди на транспорт будуть передані гроші. На ЗСУ передадуть частину добровільних внесків спортсменів, а також виручені на благодійному аукціоні кошти. Ми розіграємо такі лоти, як тубус, по суті, джавеліна, 155-й калібр. Це нам, до речі, наша надала бригада тернопільська. Один з учасників Кубка України – Ілля Непейпиво з Полтави. Ми маємо можливість грати тільки завдяки нашим захисникам. Ми маємо підтримувати, збирати кошти, тому це так і має бути, і ніяк інакше. Ілля має звання кандидата в майстри спорту України. Наступна ціль, каже, перемога на Кубку України і звання майстра спорту. Більярдом, розповідає, займається з 12 років. Потрібно бути сконцентрованим, мати гарні координаційні здібності, постійно мислити, продумувати гру. Тобто це не просто навчитися збивати кулі, це потрібно складати тактику у цій грі, потрібно комбінувати кулі в серії в залежності від конкретної ситуації. Тобто це ще відбувається в умовах тиску психологічно, бо саме в якийсь момент потрібно зробити це точно. Участь у цих змаганнях беруть також три більярдистки, серед них Стефанія Церковник, яка приїхала з Ужгорода. Дівчина каже, займається більярдом приблизно 9 місяців, тому такі змагання – це новий досвід. З кожним, з ким ви тут зіграєте, це нова можливість навчитися якомусь новому удару чи подивитися якийсь новий вихід. Цей вид спорту мені прямо в серце запав. Мислення розвиває, тому що постійно треба думати за виходи, як зіграти. Чуйку теж трохи розвиває. Під час фінальних поєдинків третє місце вибороли Олександр Дрозда з Хмельницького та Ілля Непейпиво. Друге місце – Юрій Семко зі Львова, а перше місце і кубок отримав Сергій Петраш з міста Київ. Також під час змагань на транспорт військовим зібрали 35 300 гривень. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.